музика нашого краю. Вітаю вас на каналі ТВ4, з вами Анатолій Крохмальний, і ви дивитесь програму про музику та музикантів «Галкліп». Ми, як завжди, в наших добрих і справжніх друзів, найбільшому в Західній Україні музичному центрі «Бастер». На славній Збаражській землі у селі Максимівка відбувся фестиваль пісні і танцю «Асоль зустрічає друзів». Наша творча група була в гостях на фестивалі. І зараз фрагменти з концерту «Очима» оператора Володимира Луцишина. Люди, які співають для вас. Спасло, доблюся, звільни
свято, артистів тут зібралося багато, щоб танцювати і співати, і вас на фестивалі розважати. Ми старались, готувались, у концерт всю душу клали. Як сподобається вам, плескайте завзято нам. Поволі жовтий вітер попливав. Тихенько пісню свою не співу, цирку вже простіше потанцював. Рік часу назад ми організували опікунську раду, організували студію «Осоль» на прохання батьків. І рік часу наша студія дуже прекрасно виступала на Збаразькій сцені, на Тернопільській сцені. Ну, сьогодні ми організували фестиваль. У нас в селі дуже люди активні і дуже співучі, і дуже мелодійні. Приємно з такими людьми. Бо що не попросиш, все вони організовують, все вони знають, все вони розуміють. І на сьогоднішньому святі є гурт «Кавалєрка», є Анатолій Крохмальний. І в селі от люди підходять до мене, дуже раді, дуже і просять, щоб друге свято робити. Ну, ми вдячні за те свято, що до нас приїхали. І як діти от бігають біля нас, і от дитина Бубного прийшла, Славі Копуну, він так само в нас у опікунській раді. Ну, я щиро дякую батькам і жителям села за підтримку, бо якби не вони, то ми б того не зробили. І дякую, що приїхали до нас такі гості, як ви. Yeah.
Останнім часом ми говорили з дітьми, було таке питання, що значить робити добро і чому ми робимо добро. І от діти відповідають, ми робимо добро, бо за добро нам віддячать добром. І от я сама замислилася над тим, ну якщо за добро нам віддячать добром, і ми то наперед знаємо, то певно розрахунок, а не добро. Добро, чому його треба робити? Бо от так як повітрям ми дихаємо, так ми мусимо і робити добро. Повітрям ми дихаємо, аби існувати, а добро ми мусимо робити, аби жити. А сьогоднішнє свято, мені здається, зробило людей, певно, трішечки добрішими. То було видно по їхніх очах, по очах дітей. Я думаю, ми досягнули якогось результату. Хоча в нашій команді іноді ми так обговорюємо ті заходи, які проводимо, і кажемо час від часу, ну ми працюємо, важко нам, але ну результат, ну хіба є, ну не настільки, як би ми хотіли. Але то, напевно, той випадок, коли результат досягається, результат можна побачити вже десь там значно пізніше. Вже, як хто там казав, щастя прийде по наших вже кістках. Якщо через 80, через 60 років, припустимо, хтось із тих дітей, будучи вже похилого віку, скаже своїй дитині, знаєш, у нас проводили такий фестиваль, було те-то, і слухай такі пісні, то я думаю, що ми досягнули успіху. Ну, може, ми про те не будемо знати, але все рівно ми вже зараз щасливі. Хочеться побажати здоров'я всім. Хочеться, аби ми не чекали на те, десь хтось прийде такий гарний і щось змінить у нашому житті. А кожен на своєму місці хай би зробив краплинку того добра, для того, аби процвітало село, аби щось тут змінювалося, аби діти, навіть якщо поїдуть десь звідси, кудись в інші міста, все рівно з гордістю могли сказати, я народився в Максимівці. Я знаю, в нас вже такі діти є, а сподіваюся, що згодом їх стане набагато більше, бо ми в студії маємо майже 40 дітей, ми з ними працюємо. Thank you.
Ми переглядаємо фрагменти з концерту «Асоль» зустрічає друзів, який відбувся у селі Максимівка на Збаражській землі. Та раса вічна таємна.
Я бачила його не у вісні, насправді. Цей чарівник, мов відблиск у воді, пишнобородий і старий сказав мені: «Приплине корабель не лиш у сні, зблиснуть колись червоні ті вітрила, мене до них нестиме, мов на крилах». Чудові країни, за море далекі, красуня сон, жила з батьком стареньким, хоч радість не часто, люди приліпили, червоні вітрила, дівчина чекала, а люди сміялись, не вірила в плання, як вітер сьогодні у Галкліпі ви переглянули фрагменти з концерту «Асоль зустрічає друзів», який відбувся у селі Максимівка на Збаращині. З вами був Анатолій Крохмальний. Ми були, як завжди, в наших добрих і справжніх друзів в найбільшому в Західній Україні музичному центрі «Бастер». На все добре, мир вам та любов, люди. Головне, будьте здорові. Побачимось на нашому каналі.